Цього тижня Росія знову поцілила по об'єктах енергетичної інфраструктури області. Через це енергетики вимушені застосовувати додаткові обмеження для стабілізації енергосистеми. Тож сьогодні ми дізнаємося кропивничан, які труднощі у них виникають через відключення електроенергії. Не можна нормально зібратися, щоб вийти на вулицю. Іноді вимикається телефон, бо не встигаємо заряджати. Ну що, не працює битова техніка, не працює котел, значить опалення немає, ну а так терпімо. Так як я працюю вдома, то це, звісно, робота. Немає інтернету, так, і працювати через це неможливо. Ну, в принципі, світло пору доби майже ніяких, а в темну, ну ясно, що, по-перше, в квартирі темно, по-друге, найстрашніше це холодильник. Ти не знаєш, чи він буде всю ніч, чи цілий день розморожуватись, чи пару годин та й поправиться. Ну, а так, в принципі, нічого. Ми живемо в такий час, коли, я думаю, тільки ідіот не розуміє, що це вимушена міра, і тому ми не просто терпимо, а ми співчуваємо, співпереживаємо разом з Україною, що відбуваються ці аварійні відключення. Ой, внуку немає, як уроки вивчати, і опалення відключене, в мене електрика. Труднощів у нас немає. Ми вдома провели собі світло, у нас нормально все. А як провели? Світодіод... Через павербанки. Світодіодна лента, павербанки, все у нас добре. Та різні опалення пропадає, газовий котел не працює. Уже ж якби прохолодно, зима, морози вже вночі, тому трошки є проблема з цим. Але ж думаємо вже над тим, щоб поставити якийсь електрогенератор, який буде хоча б декілька годин підтримувати роботу котла. Так, ми терпимо, ми тільки хочемо, щоб швидше було, тільки війна закінчилася. Ждемо, нічого не робимо, ждемо, гуляємо з малим. А що робить? Що зробиш? Ми потерпимо. Та я думаю, з любими труднощами можна впоратися, головне не під Росією.